Інша сторона успіху. Що таке сезонний бізнес, як шукати натхнення та що таке невдалі експерименти? Все це та багато іншого пролунало зі сцени конференції TEDx Івано-Франківськ. У університеті Короля Данила зібралось сотня учасників та 14 спікерів, які розповіли про свою дорогу до успіху і не тільки. Однак ці історії торкнуться саме тих аспектів їхнього життя, про які мало хто знає. З тієї сторони, яку не розповідала нікому, яку знають її близькі, і буде розказувати про свої факапи, про свої невдачі, про свої страхи і про те, як з цим всім боротися. Тому що всі ми люди і всі ми розуміємо, що працювати треба. Всі ми розуміємо, що десь на кожному кроці нас чекають помилки. Команду спікерів підбирали відповідно. Тут є і представники IT-сфери, маркетологи, економісти та музиканти. Зокрема, письменниці, у яких іноді трапляються творчі кризи. І саме як з цим боротися та звідки черпати натхнення, добре знає Катерина Бабкіна. Для того, щоб у вас було натхнення, щоб ви були в стані ресурсу, потрібно постійно над цим працювати. Всупереч стереотипу, який існує, натхнення – це не зовсім те, що просто спадає вам на думку чи падає вам на голову звідкись без жодної вашої участі. Це те, що потрібно і можливо собі організувати. І як у мене, саме так я і роблю. Все, весь секрет полягає у роботі із собою і над собою. Окрім особистого досвіду, деякі спікери перейшли і до загальнодержавних питань. Відомий економіст Роман Шеремета стверджує, українська фінансова сфера часто страждає від невдалого менеджменту, а це у свою чергу негативно відбивається і на інших сферах суспільного життя. Так от, у Сполучених Штатах, наприклад, чи в тій самій Великій Британії, досить часто перед тим, ніж приймати якісь такі глобальні рішення, проводяться експерименти на міні-рівні, можливо, на рівні лабораторії, можливо, на рівні певних штатів. А якщо він вдається, його втілюють більш на федеральний, на загальний рівень держави. Тому було б класно, якби в нас в Україні проводили експерименти перед тим, ніж втілювати в життя певні реформи. А тим, кому не вдалося відвідати конференцію, організатори радять не журитися. Адже всі виступи спікерів невдовзі з'являться у вільному доступі у YouTube. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.